друзі та колеги. Мене звати Василь Безкоровайний. Я є менеджер з продажу компанії BASF у Хмельницькій області. Сьогодні будемо демонструвати вам по проекту на зустріч клієнту роботу наших продуктів безпосередньо в полі. Знаходимося ми у Білогірському районі в господарстві «Маяк». Зо мною присутній агроном господарства Володимир Солодчук. Покажемо, продемонструємо роботу наших препаратів. Господарство «Маяк» обробляє в межах 3000 гектарів землі, є одне з найпрогресивніших в регіоні, використовує високоінтенсивні технології захисту та удобрення і має гарні результати. Тепер перейдемо більш детально до продуктів, які використовувалися на даному полі. Передам слово Володимиру Солодчуку, агроному господарства. Чому ви вибрали Капало? Доброго дня. Вибрали Капало ми тому, що у Капало є три діючих речовини, яка контролює широкий спектр хвороб. Капало працює при низьких температурах, починає працювати від 5 градусів плюс. Ми використовуємо цей продукт не один рік, це вже близько 4 років використовується цей продукт. Дією продукту ми задоволені, повністю тримає продукт всі хвороби до флагового листа, до внесення Т2. Після чудової роботи Капало ми по флаговому листу зробили Adexer Plus в нормі 0,8 літра на гектар. Так як ми можемо бачити на даному полі, у нас рослина стоїть зелена, флаговий лист на захищений, підфлаговий також. В Adexer'і є три діючих речовини, одна з них Xemium. Буде довготривала дія, працюємо не один рік з цим продуктом. Спокійно будемо чекати до внесення третього фунгіциду. На третє внесення у нас запланований Osiri Star в нормі 1,5 літра на гектар. Для того ж, для контролю хвороб колоса, таких як Септоріоз, Фузаріоз і Альтернаріоз. Також цей фунгіцид буде працювати і по листковій поверхні, куди він попаде. Цим продуктом ми користувалися раніше, запланували цього року і будемо користуватися в майбутньому. Так як на цьому полі було внесено 140 кг азоту в діючій речовині, ми робили два рази регулятором росту – в Т1 і в Т2. Регулятор росту ми Medax Stop 0,5 літра на гектар перший раз дали, плюс Turbo 0,5 кг на гектар в баковій суміші з Капало – літр на гектар. Друге внесення на Т2 у нас так само проходилося з Medax Stop 0,5 літра, Turbo 0,5 літра і Osiri Star 0,8 літра на гектар. Результатом доволі. Так як дане господарство використовувало продукт Medax Stop в фазах Т1 і Т2 з мінімальною нормою 0,5 літра на гектар, так і в цей рік був посушливий і високими нормами працювати було недоцільно. Але на огріхах оприскувача можна спостерігати, як працює продукт при даних нормах, яких використовувалось. От бачимо контроль, наскільки маємо результат. Не відходячи далеко від поля, демонструємо дві рослини, одна з яких вирвана з контролю, де не було внесення Medax Stop, а зліва бачимо двохкратне внесення Medax Stop в фазах Т1, Т2 і бачимо результат. Бачимо, наскільки висота рослин в межах 20 см відрізняється. Між вузля дивимося від нижніх, наскільки мають різну відстань. Чудова дія продукту, яка покаже себе гарним урожаєм. BASF. We create chemistry.